Так, друзі. Друзі. Ми повертаємося до нашого бадьорого ефіру, не можемо ніяк вирішити, бо так сильно хочеться просто сказати. Давайте так. Новини з ротової порожнини від стоматолога Артура Шишкіна. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ми? Смішно, так. Красиво. Ну, і хочеться ще сказати, що істина у роті, так, тому що усе, що ми говоримо, так, і доносимо до людей, це важливо. І важливо, наскільки ми доглядаємо за собою, так? Зубки здоров'я – це найголовніше, так, у нашій зовнішності, мабуть, ну, одне з найголовніших, це точно. Одне з найголовніших. Але усе йде з дитинства, так, ми знаємо, якщо з дитинства запустити, не доглядати за зубами, то що буде? Ускладнення. Ускладнення і потім нехороші наслідки, потім ми будемо постійно жити у стоматологів, так, в кращому випадку, якщо до них дійдемо. Є таке. От взагалі, розкажіть, як почати правильно з малку доглядати за зубами дитини? Спочатку треба ходити до лікаря-стоматолога, тільки з'явився перший зубчик у дитинки, одразу йти до лікаря. Знайти найпершого свого... молодшого. Найпершого. Навіть коли дитині 6, 7, 8, 9 місяців, дивлячись, в котрий місяці і з'явилось, може і до року не з'явитися перший. Але одразу тільки з'явився, піти до лікаря, познайомитися, так, щоб дитина звикала, що це гарна обстановка. Да? Чи можна довіряти цій людині так само, як і бати, і батьку. Це звичний похід. Тобто це не повинно бути щось особливе. Це звично, як там ходять до перукаря, там, чи ходять там, дівчина до косметолога. Що, там, це, а вже ж для вас це радість, для вас це щастя. Так само можна ходити до лікаря. Просто приходити, робити професійну там гігієну, все посміхатися, ніякого каріса, і наступний раз через півроку знову приходити. Тобто, якщо я вас правильно розумію, тебе точніше, якщо я навіть сьогодні боюся ходити до стоматологів, це все з дитинства. Це ось така травма. Так, в нас є така, як культура гігієни порожнини, але вона у нас негативного відображення. Так. Чому? Тому що діти, як зазвичай, батьки, як дітям кажуть, ми підемо до лікаря, не хвилюйся, вони там нічого не будуть робити, там не буде боляче. Так. А у дітей ні, це, ну, це зовсім інакше. То виходить, що вони ні не чують, і виходить, що, що ми кажемо? Будуть ви будете боляче. Да, там. Тобто це зовсім не так. І дитина стільки це сприймає, тому що у нас там до 3 років дітей там найбільша закладка йде. І вони настільки це сприймають, що вони це запам'ятовують на все життя. І поки вони не знайдуть вже в дорослому віці таку людину, лікаря, який повністю розслабить, повністю зробить таку атмосферу, яка людина лежить, і повністю розслаблена, от тільки тоді вона щось переосмислить. А так, ні, це все. Це лікар, це боляче, це неприємно, це щось страшне, а коли там ми дорослі, ще й дорого. Так. Ну, так, реалії ніхто не відкидав. Слухай, є таке питання. Я читав в інтернеті дослідження, що зуби правильніше усього чистити там приблизно 2 хвилини. Так. Це так, чи можливо більше, чи менше? Я відношусь до тих лікарів, які кажуть, ви хочете може, хоч 40 секунд почистити зубчики, але всі і якісно. Але ніяк там дітям ставлять таймер, якщо ми там про дітей та більше кажемо. Дітям ставлять таймер, 2 хвилини чистять, і вони тільки передні чистять. А кутні не чистять. А кутні дуже впливають на розвиток дитини, тому що вони фіксують висоту щелепи. І якщо вони зіпсуються, то виходить потім наслідки інші. Ну, тобто це ускладнення велике. Головне – якісно чистити. Я зазвичай кажу своїм пацієнтам дуже просту і таку пораду. Ви чистите зубки тільки ті, які хочете собі зберегти. Так. Ого. Якщо якісь непотрібні, можете не чистити. Вони такі, да, постійно такі, точно. Ну, і під час чистки, які я роблю, кажу, ви тут не дочищаєте, ось тут не чищаєте. Будь ласка, тут більше дивиться. Отут ви молодець, все якісно там. І ось так от. І потім кажу таку фразу, і люди сприймають це зовсім інакше. Такі, а, ні, да. Артуре, якщо ми говоримо про вибір щіточки, це правда, що електрична краще, аніж звичайна? Не згоден. Головне в цьому якісно чистити, тобто мануальні навики. До 10 років відповідальність якісної чистки – це батьки. Ніяк інакше, тому що у дітей не розвиток цей мануальний навик. А якщо якісно чистити, і мануальна щітка дуже якісно може вичистити. Електрична десь вона покращує, але вона не забирає всі ці функції, які може зробити рука. Вона просто це не зможе зробити фізично. Тому в мене мануальна.
У моєї дитини мануальна, у моєї жінки мануальна, у моїх родичів. Тобто головне – правильно робити рухи ці. Так, дуже. Угу. От мене цікавить, ти вже декілька разів сказав якісно чистити зуби, а як саме їх якісно чистити? Якщо б була в мене моделька, я б показав би, але є особливі рухи. Так. Вони такі, як... вишкрібаючи. Є щось схоже? Дивись, є ручка, ось, яка може зімітувати... Ось поверхня зубчика. Так. От, припілись, тут ясна. Mm-hmm. Оцю поверхня зубчика. Так. І ми беремо щіточку, ставимо під кутом 45 градусів під ясна. Так. Якщо починаємо з верхньої щелепи. Mm-hmm. І робимо такі вишкрібаючі рухи. Такі, ага. От. Не ось так, не ось так і не ось так. Так не можна робити. Так якраз з'являється потім у людей чутливість. Тому що в них при шиковій ділянці вони стирають собі емаль, коли ось так роблять постійно руки. Я так чистив, я зараз розумію, що це... Чутливість з'являється. От з-за того, що тут дуже тонка емаль, і вона може стиратися. Тим паче, що у нас, на жаль, поки що більшість людей неправильно вибирають собі зубну пасту, не консультуються з лікарем, то вони беруть якісь відбілюючі, тому що хочуть собі. А вона дуже абразивна, і вона дуже царапає емаль. І вона може стирати. Робимо вишкрібаючі рухи, ось такі от, перевертаємо руку, знову ось так от робимо, потім з зовнішньої сторони, але є дві ділянки, де треба перевести щітку з горизонтального в вертикальне положення. Це піднебійне положення передніх зубчиків і язичне. Ага. І ось так само. Ми перевертаємо щітку в вертикальне положення і робимо ось такі от рухи. Тобто зверху вниз і знизу вверх. Так. Артур, це єдині рухи, зараз уточню, єдині горизонтальні рухи, ти ми робимо по жувальній поверхні, ті, якою ми пережовуємо їжу. Оці єдині, тому що там найтовстіша емаль, і вона не піддається цього впливу старання. Там більш ретельно потрібно. Так. От ти зачепив відбілюючу пасту, що з приводу неї? Можна таки чистити зуби саме відбілюючою, чи ні? Можна, але що люди саме хочуть? Якщо вони хочуть відбілити їх, то вони так ніколи не зроблять. Тобто ніколи. Такого відбілення, як у стоматології, ні? Ні, буде. Там, а який ефект вона дає? Свіжість, може, десь вона прибере краще на лід, тому що, як вже казав, в складі є такі абразиви. І вони краще, кристалочки такі. Так. І вони краще забираються на лід. Тобто вони трошки частіше зроблять. Але якщо часто користуватися цією пастою, може з'явитися чутливість. Так. Тому дуже бути обережним. Там покористувались тиждень-два, відклали її, там тиждень покористувалися іншою чи два тижні іншою, нормальною пастою, звичайно, не відбілюючи. Потім знову взяли відбілюючи. Тобто періодично. Не треба ж її викидати. Просто по черзі, скажу так, змінювати. Я користуюся двома пастами. Я зранку користуюся більш такою свіжою, для того, щоб подих, спілкуватися з людьми, а ввечері на травах. О. Це лікувально-профілактична паста, я ввечері нікому, вночі ні з ким не розмовляю, я сплю зазвичай. Тому вона ще якісь такі лікувальні ефекти робить. І яснам, і зубчикам, тому... На ніч навпаки заспокоює, можливо. Так. Оце, ви знаєте, ви класно згадали от, про зубні пасти. Мене цікавить, знаєш, що, от як її правильно підбирати там, під свій тип зубів? Чи вони всі універсальні і можна якось там на травах? Так, відносно універсальні. Треба спілкуватися, треба вже в кріслі у лікаря-стоматолога дивитися. І лікар дивиться, там є такий нюанс, там є такий нюанс. І він сугубо, як ми зазвичай там робимо діагноз, ми беремо декілька нюансів, їх складаємо, у нас є попередній діагноз, і ми потім стверджуємось, і у нас є остаточний діагноз. От так само з рекомендацією для вас. Наприклад, лікар у вас в порожній рота вам дивиться, в клініці дивиться порожній рота і каже, так, тут вам буде отака більш якісна, тому що він робить диференціацію. Тобто, що краще підійти в цьому випадку? Тому це нюанс. Але ж ви заходите в супермаркет, вам треба зараз і негайно купити. Так. Тому я пропоную купувати паста, яка не коштує менше 70 гривень, будь ласка, не треба її купувати, тому що в неї в складі входять алергени, які використовуються як пінообразователі. І не треба, будь ласка, дуже багато пасти наносити на щіточку. Їй треба горошинку, фасолінку максимум. Не треба, будь ласка, це. Можу розказати лайфхак. Так. Звісно. Лайфхак – це взагалі, мої пацієнти всі дуже радіють, і я сам дуже радію. Коли ви відкриваєте тюбик, там зверху є така алюмінієва фольга. Так. Але не зривайте її. Так. Ви берете якусь товсту іголочку чи щось типу циганською, обробили її якісно, там, спиритом протили, і робите посередину дирочку. І все? І виходить, що отвір в 3-4 рази менше. Так. І ви більш обережно наносите цю пасту.
І у вас паста, ну, я вам дуже совідую, десь на місяць, а то не півтора розтягнеться. Це і економія, і бюджет економія якась, хоча там 70, 100 так. гривень. І зайву пасту так, просто і зайву пасту. Ви краще так. купіть більш дорогу пасту, так, і вам вийде так. настільки же, скільки ви купите дешеве, але декілька штучок. Слухай, так що, класно. Не дуже. Бажаю, і дуже обережненько. Інсайти такі. З приводу дитячої зубної пасти. Як тут бути? Вона має бути спеціальною? Спеціальна дитяча зубна паста, де зменшена кількість фтору. Там є так. позаду PPM. І це PPM залежить від віку дитини. Це дуже важливо. Але все одно радити з лікарем. Угу. Тому що він знову складає, дивиться на дитину, дивиться на всі нюанси, і потім каже, отака от краще буде. Те, що вони ковтнуть, нічого страшного. Зазвичай угу. вони ну, якісні. Угу. Але PPM, це фтор, це дуже важливо. Тим паче в змінному прикусі. Оці пасточки, які пахнуть, там мають аромат, смак жувачки, так, гумки. Можна їх використовувати чи ні? А вже ж можна. Тобто це... вони не шкодять? Вони не шкодять. Це зайвий спосіб долучити дитину до очистки. Так. Це зацікавити її. Це дуже якісно і дуже круто, що це зробили. Але все одно обережно. Я, як і більшість лікарів, не знаю, що туди кладуть. Ми довіряємо виробникам. Але ну, і головне, щоб дитина її не їла. Так, розумієте так, цю пасту? Тому треба ховати її. Дитина почистила, ви обережненько, так як собі там горошинку, там максимум дві горошинки налили. Вона почистила і сховали кудись її, щоб вона не бачила. Довіряй, але перепровіряй. Перестраховуйся, я ж так би сказав. Так. Слухай, є одне таке питання, ти знаєш, досить важливе серед людей. От ми звикли пити каву, так? Як стоматолог, скажи, як пити каву, щоб вберегти зуби? Тому що вони і жовтіють, і кава вимиває, там, якщо її пити, наприклад, з цукром, вимиває кальцій, що основоположник для зубів. Ну... Більше, якщо пити із цукром, я з другого питання, якщо ти не проти. Я тільки з другого, якщо пити з цукром, там більше не вимивання кальцію, а в цукрі знаходиться крахмал. Так. І цей крахмал, ті бактерії, які розвивають карість, вони на себе забирають його. Угу. Це найбільш гірше, що відбувається. Тому що крахмал менш розчинний, угу. і виходить, що навіть якщо ви добу не будете їсти, так. ці бактерії будуть добре розвиватися, тому що в них багато крахмалу. Угу. А з приводу кави, щоб зберегти зуби, ну, краще її не пити. Але після кави прополоскати рот, так. чи є можливість почистити обережно зубчики, є можливість чимось заїсти. Яблуком, огірком, морковою. Угу. Немає різниці. Тому що кава залишає наліт. Так. І оцей наліт треба прибрати. Угу. Як і цукор, як і інші якісь там батончики, там mm-hmm. такі от. Вони все залишають наліт. Його треба прибрати. А найкращий спосіб прибрати – це фрукти, овочі тверді. Mm-hmm. І виходить, що ви попили каву, все добре, вам сподобалось. Так. І через 15-20 хвилин попили водички, тому що кавове зерно має дві складові. Так. Теобрамінову там, і кофеїнову, mm-hmm. вони дуже по-різному впливають. Є, зменшують судини в нирках, так. а розширюють по всьому тілу. А другий етап, коли розширюють судини в нирках mm-hmm. і звужують по всьому тілу. Це ж ви, це по-різному працює mm-hmm. кава. Через 15-20 хвилин випити водички mm-hmm. і заїсти яблучком чи чимось. І у вас зубчики будуть здорові, і тоді кава буде смакувати. Тоді не перетвориться у хвостійний. Так, і все буде добре. І набагато mm-hmm. чистіше буде. Клас. Все, оце також інсайт. Мені цікаво. Ти знаєш, просто ніхто не казав про яблука або моркву, там щось потім їсти після кави. Це найлегше і найякісне. Навіщо там я рад пацієнтам почистити зуби після цього? Uh-huh. Лікарі. Ну що, в мене є щітка з собою? Що? Ну, я, по-перше, треба купити вже з собою так. щітку. А по-друге, якщо немає, є поруч супермаркет, купи собі яблучко, носи. Uh-huh. Взяв, з'їз яблучко, і ти задоволений, зубки якісно почищені після, і не треба їх чистити. Просто яблуком взяв, почистив зубки. Артур, от вся наша розмова, вона зосереджена на те, щоб зберегти зубчики, так, максимально. От у якому віці у людини в роті найбільше зубів взагалі? 5-6 років. У 5-6. Так. Тобто це період, коли ще й молодші не випали, а вже починають рости нові, так, постійні. Є закладки, і вже
та верхня частинка, коронкова частинка, яку ми бачимо, вона вже в щелепі. Але так, ми її взовні не бачимо, а якщо зробити знімок, то можна злякати. А що робити, коли у дитини молочні ще є, а вже починають виростати, прорізуватись постійні? Так? І ми можемо спостерігати, там, що вони одне на одне бувають на лазі, так? Або з ряду виходять. Це значить, що вже є загроза того, що потім до ортодонта потрібно буде звертатися вирівнювати? Чи ні? Якщо ви вже ортодонт, коли дитина ходить регулярно до лікаря дитячого, дитячий лікар дивиться, що є якісь зміни, і вже радить йти до ортодонта. І ортодонт бачить це, і ви можете вже на ранньому етапі щось зробити з цим. Але якщо ви не були у лікаря, і, аби бачити, що десь зубчик якийсь інший лізе не той бік, то терміново йти до ортодонта. Тому що чим раніше це можна побачити, тим раніше можна запобігти ускладнення. Вся медицина заснована на запобігання ускладнень. Все, що ми робимо. Ми лікуємо каріс для того, щоб не був більше каріс. Ми лікуємо там каріс великий для того, щоб не був якісь інші там ускладнення, запалення нерва. Отак же ортодонтія. Якщо зубчик кудись інше лізе, треба раніше що з ним зробити для того, щоб потім вони гарно лізли, вилазили. Тому що якщо фізіологічно постійний зубчик лізе під молочним. Так. Корінь молочного розсмоктується із-за того, що постійно його тисне, і потім спокійно цей коронкова частинка випадає. І на місці з'являється вже новий, пробивається. Так має бути, це правильно. Так, але в нас є людські зміни. Так. Тому що в нас багато м'якої їжі. І ця м'яка їжа, і багато інформації. Тому в нас щелепи дуже маленькі, і з кожним десятиріччям все менше, менше і менше стають. Чому багато людей там проблеми з зубами мудрості, так званими. Тому що не вистачає їм місця. У людей і виходить таке скучення зубів. Так, скучення зубів і ускладнення і інше. Тому що в нас маленькі щелепи. Раніше нам треба було ці великі ще кутні зуби, зуби мудрості, як називають. Ми їх називаємо, так. Тому що багато твердої їжі, тобто, там, м'ясо, якісь там такі, от, все тверде було. І треба пережовувати, тобто, вони такі міцні. Але зараз вони все, дійсно не потрібні. М'яке. Їх дійсно можна просто видалити і все. Якщо вони правильно прирізалися і є для них місце, краще зберегти. Це орган. Як і любий другий, як палець, як нирка, як зайвим не може. Це орган. Зуб це орган. Це не якийсь розхідний матеріал, це орган. Так. Якщо він зупсований, то у когось на один орган стало менше. Так. Ось і все. Але якщо вони псують, і якщо вони дійсно заважають, немає місця, то краще їх видалити якомога раніше. Їх можна видалити, навіть коли вони не прорізалися, і лікар-ортодонт бачить, що вони стоять в неправильному положенні, їх можна видалити на тому етапі, щоб зробити як може менше ускладнень потім. Це дуже крута можливість. Вчасно позбутися зайвого органа. Таке теж буває. В цьому, для запобігти ускладнення, це ми робимо трошки гірше, але для того, щоб не було набагато гірше. Потім, так. Ускладнення ситуації. Ну, мене ще, знаєш, цікавить, іноді у дітей розвивається неправильний прикус. Так. От як запобігати цьому на ранніх стадіях? Тільки часто регулярних поход до лікаря-стоматолога. Тільки так. Тому що він на ранніх етапах може це побачити. А так фізіологічно ми більше ніяк на це не можемо. Ми не можемо заздалегідь спланувати це, на жаль. Може, поки що. Якби могли, то. Да, а якщо ми могли, то ми б лікарі б щось робили для того, щоб цього ніколи не було. Так. Але, на жаль, зараз ортодонтія – це одне з найпопулярніших. Так. Тому що, я кажу, ці зміни, людські зміни десятиріччями, вони, на жаль, йдуть не на нашу користь. Артур, але молочні зубки, якщо, от, наприклад, дитині там вже 10-11 років, так, і оці бокові зуби, ну, вони вже, звісно, там стираються, вони вже не можуть бути молочними такими, як постійні. Їх потрібно лікувати, якщо там є каріс, чи вже варто просто чекати, поки він сам уже там відпаде, цей зубик, і з'явиться постійний? Все відносно. Тому що якщо зубчик от-от скоро випаде, так, то його немає ніякого смислу лікувати. Тому що він випадає і все. І з ним пока-пока зубному фею покладуть там під подушку. Віддаємо. Так. Ну, але там чи щось інше, дивлячись у кого, які там домовленості з батьками. Але якщо він ще треба, щоб він стояв, обов'язково лікувати. Тому що, знову, запобігти ускладнення. Це дуже важливо.
Ну, тому що може бути запальний процес і від молочних, правильно? А вже ж. І це дуже багато буває таких процесів, коли запущені каріозні процеси. Угу. В дитини відбувається все дуже швидко. Угу. В них дуже великий обмін речовин. Пришвидшено, так. Да, в них в складі зубчика, в них дуже високо розташований цей нерв до поверхні, жувальної поверхні. І в них... Дуже із-за цього дуже маленький простір, такий карість з'являється дуже там буквально за декілька днів вже може з'явитися швидко запалення нерва. Угу. Отак от. За дітьми це, це взагалі це дуже небезпечно, так. Якщо не слідкувати за цим. А ускладнення, ну, дітей лікувати в кріслі стоматолога, це ж таке. Так, ще от мені цікаво, ми приходимо до стоматології, ми розуміємо, що там великий зараз вибір процедур, нам багато чого пропонують, так? Як зрозуміти і зорієнтуватися, щоб нам там не порадили якихось додаткових послуг, ну, задля маркетингу. Буває ж таке? Буває, на жаль. Особливо, якщо у людини не дуже багато коштів, потрібно лікуватися. Зараз з цим дійсно проблеми. Не всі можуть дозволити собі якісно полікувати зуби. Згоден. Є відносні речі. От так само в кріслі, коли приходять до мене пацієнти, і ми там спілкуємося, він каже, а мені не пропонували, наприклад. А коли я кажу, там, треба було тобі коронку тут поставити, а не пломбу велику. А мені пропонували. Чи навпаки. У мене там не було грошей тоді. І тут якісь додаткові послуги, вони десь можуть бути дуже доречні і дуже важливі. А десь можуть бути взагалі недомісні. От, наприклад, які є послуги, які може запропонувати стоматолог, і вони зазвичай, ну, можна сказати, що це просто маркетинг. Відносно. Ну, відносно, так. Але ж, ну, часто буває таке, що ми приходимо, ми не знаємо, яку процедуру, що нам пропонують, і ми не можемо перевірити, що нам там зробили часто. Так, ну для цього треба мати підтвердження, чи робити витяги з того, що зробили, і збирати це все. Якщо у вас є якась, наприклад, там папочка вдома, і ви там збираєте всю інформацію, коли вам що лікували. Навіть можете просто записувати. Вам лікували такий-то зуб в такому-то місці, і все. Ви там такі, як щоденник вести по зубчикам. Це дуже круто, і ви будете розуміти, що вам там, може, деякі моменти неправильно зробили. Але пломба, вона ж теж не вічна. Тобто вона має 3-5 років термін. Ну, її потрібно замінювати. Так, її треба замінювати, тому що, по суті, це пластмаса. Так. Яка з часом дає, вона зменшується, і вона від'єднується від поверхні зуба. Це те, що вона стерлась, це найменше. А от те, що вона від'єдналася від поверхні зуба, і виходить, що туди потрапили мікробактерії, віруси, і вони там почали знову розвивати каріс. І виходить, що каріс навколо пломбочки. Так. І випадає пломбочка, і там вже треба короночку ставити. Тому що дуже велика там вже... каріс, дуже багато тканей роз'їв, скажімо так. Відносно. Не можу сказати, якісь вторування, наприклад, дорослим людям. Це відносно. Наприклад, якщо у пацієнтів немає чутливості, а їм сказали, давайте повторуємо вам там зубчики. От процедура зі зменшення чутливості. Таке теж бачила. Якщо, вона має якщо право? Якщо немає чутливості, а вже ж. Так. Да? Якщо, це додаткові зайве. А якщо є чутливість, це обов'язково. Але... чи треба відбивати чутливість у інших зубчиків, чи тільки у тому, які є чутливість. Ось так от. Наприклад, коли один зубчик – це одна з там, стоймость, да, так, вартість. А може сказати всі, зубчиків... давайте ми вам увесь рот зробимо, щоб він був нечутливий. Це не потрібно. Ну, головне – обрати кваліфікованого і порядного стоматолога. Я думаю, що це найголовніше. Це як, ну, по життю має бути така людина, як родич ніби, так? Це... в деяких випадках навіть ближче. Ближче, ніж родич. Родич не кожен день показуєш свою пожежну рта, так? Так. Так. Ну, друзі, у нас у студії Артур Шишкін, стоматолог. Слухай, ну, дякую. Чесно, от прикольно. Я просто колись, чесно, признаюся, я боявся стоматологів, проте зараз це вже, так, знаєте, лайтово. І завдяки Артуру, ну, в принципі, нормально. Думаю, що без нервів піду. От... Да.
Так, друзі, зараз важливе повідомлення. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» не тільки актуальні новини, цікаві сюжети і просто неймовірні гості, а ще й перли, які ми з Катєю робимо прямо в ефірі. Щоб не пропустити, зараз бігом підписалися. Ми вас любимо, завжди з вами, працюємо для вас. А вам оце складно на той дзвіночок натиснути? Ну, чого? Давайте, тисніть. We'll be right back.